Мені треба промалювати там в деяких місцях, ще підтемнити волосся. Очі, в принципі, тут вже готові. Тернопільський художник Рустам Давлетов створює картини зі старих килимів. Для цього він використовує аерограф, акрилові фарби та аерозольні балончики. Набираю фарби, просто розводячи з водою. Чорний використовую спеціальний, це такі чорнила акрилові. Там декілька краплиночок, і воно дуже має сильний пігмент. На килимі, який художнику подарували, він намалював мавку. Там багато було зеленого відтінку і коричневого. І от захотілося дійсно, автоматично з'явилася думка намалювати такий образ дівчини. А й тоді ще з'явилася мультик «Мавка», і от це так і народилася ідея. Створення однієї роботи займає приблизно 2 тижні, каже художник. За його словами, найбільшу увагу приділив очам мавки. На обличчі дівчини художник намалював український герб. Найбільше, що вбирає на себе або акцентує, це очі. І якщо вам вдасться передати дуже красивий, гарний, реалістичний ефект погляду, я думаю, це найголовніше в самому портретному живописі. Мавка – це вже 4-та його робота, каже Рустам Давлетов. Перед тим намалював на килимі венеційську маску. Ще один його килим зараз у Бельгії. Гроші з його продажу вже перерахували на армію, розповідає художник. А першим був старий бабусин килим, який міг би опинитися на смітнику. Я подумав, чому б не спробувати, і так іде на смітник. Коли почав наносити, насправді образ очей, це все настільки заворожувало, що килим народився просто під руками. Свою мавку Рустам Давлетов планує продати на аукціоні, а виручені кошти передати на допомогу військовим. Художник показує столик із використаного тубуса з-під снаряду, який він зробив власноруч. Його Рустам Давлетов також планує продати, щоб допомогти ЗСУ. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.